Платіжки у Верховній Раді. Уряд запитували про комунальні платежі. Сезон грипу. Чверть мільйона українців захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. І природа підпалила, природа і погасить. Австралія дочекалася таки поводу. Головні події дня оглянемо в новинах. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Насамперед, Дикий Захід. Двоє чоловіків 24 та 40 років були тяжко поранені сьогодні у Закарпатському Мукачеві. Там серед дня влаштували стрілянину. Зараз постраждалі перебувають у лікарні. На місці події працюють правоохоронці. Вони вилучили зброю та гільзи. І що відомо про сутичку, знають мої колеги. Озброєний автоматом чоловік у балаклаві з наплічником робить постріл і жбурляє зброю через огорожу. Проте стріляти не припиняє, але вже з пістолета. На протилежному боці вулиці один поранений. Ще двоє чоловіків відкривають вогонь у відповідь. Ці розбірки – не уривок з голівудського бойовика. Стрілянина щинилася у спальному районі Мукачева приблизно о 10-й ранку, поблизу дитячого садочку. У цей час там могли бути діти, але не сьогодні. А в карантину на садику, школа йти? На щастя, ніхто з пересічних жителів міста не постраждав. Вогнепальні поранення дістали лише двоє учасників перестрілки. Їх доправили до лікарні. В результаті стрілянини постраждало двоє осіб. Це є місцеві мешканці віком 24 та 40 років. Зараз вони у медустанові, їм надається необхідна допомога. Поліція працює на місці, з'ясовує обставини інциденту, вживаються всі заходи на затримання та встановлення осіб, причетних до вчиненого. Про перестрілку у поліцію повідомив випадковий свідок. З його слів, в інциденті були задіяні кілька автомобілів, які згодом поїхали у невідомому напрямку. На місці конфлікту правоохоронці знайшли зброю та гільзи. Поки оперативники опрацьовують місце події, мукачівські депутати збираються на позачергову сесію міської ради. Ми вже за декілька місяців бачимо другий випадок застосування вогнепальної зброї в центральній зоні міста. Сьогодні зранку це буде садочок. Якщо там були діти, якщо там були батьки, минулого разу це було в міському парку. Міська влада, як депутатський корпус, ми маємо право і мусимо допомагати, щоб в місті Мукачеві було безпечно. Депутати направили звернення до керівництва держави з проханням звернути увагу на ситуацію. Це не перша стрілянина в районі за останній час. Через бойові розбірки в парку Кузьми торік у серпні зазнав поранення житель Мукачівського району. Стрілків досі не знайшли. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. До інших новин. Кількість ворожих обстрілів на фронті зменшилася, констатували у штабі операції об'єднаних сил. Минулої доби окупанти 4 рази атакували наші позиції, 3 на Луганщині. Поблизу Оріхового російські найманці знову били з важких мінометів 120-го калібру. Поранено одного українського військовика. І сьогодні зранку противник поновив обстріли у районі Оріхового, бив із мінометів 82-го калібру. Бойових втрат у нашому війську немає. Сполучені Штати розглядають можливість запровадження санкцій проти російської нафтової компанії «Роснафта» за її роботу у Венесуелі. Про це повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на джерела у Мінфіні Сполучених Штатів. Водночас у Вашингтоні припускають, що через запровадження обмежень проти російської компанії ціни на нафту у світі можуть значно зрости. Тому зараз це питання ретельно розглядають, а ухвалити остаточне рішення обіцяють у недалекому майбутньому. У парламенті після вчорашніх земельних баталій, в українському парламенті, година уряду. Спілкування міністрів із депутатами теж обіцяло було бути спекотним. Як усе відбувалося, про це далі у сюжеті. Від самого ранку трибуна в оточенні депутатів від «Слуги народу». Місця спікера та віце-спікерів передбачливо зайняті ними же. Нардепи з більшості побоюються, що їх знову посяде опозиція, як напередодні при голосуванні земельного закону. Але в залі спокійно. Міністр енергетики заявляє, що уряду за рік вдалося знизити вартість платіжок на 25%. Саме про них і більшість питань депутатів. Вони кажуть про зростання цін і наводять конкретні приклади. Звертаю вашу увагу на місто Біла Церква, в якому
не знижується тариф, а 14.01 підняли тариф на 10%. Наведіть порядок в Білій Церкві, будь ласка. Зверніть увагу, що місцеві ці володарі роблять з людьми. Міністр дає зрозуміти, що ситуація з двома платіжками залишиться незмінною. Регулятор приймав відповідне рішення. Як я пояснював, інфраструктурна складова тарифу, товарна складова тарифу. Основна кількість запитань про платіжки і до прем'єра. Він розповідає про здобутки уряду в цій царині. Але це відразу викликає невдоволення у залі. Ми знизили платіжку цієї зими. Кожна людина платить значно менше, ніж в минулому році. І це не лише через те, що там зима тепла і так далі. Це маніпуляції. Знову запитання про дві платіжки, і тут прем'єр вже здається. Дійсно, правильніше було би, щоб людина отримувала одночасно їх і в одним документом. Ну, тобто, правильно розділити ці послуги, але правильно організувати було би таким чином, щоб це все одно був один документ якийсь. Ми зараз над цим працюємо. Після цього лунає запитання щодо однієї з найдошкульніших для держчиновників тем – захмарні зарплати та річні премії високопосадовців. Гончарук запевняє, постанова про прив'язки зарплати держслужбовцям до мінімальної зарплатні уже готовий. Космічних премій не повинно бути. Ми впорядкували ситуацію з цими преміями, не буде цього зоопарку по 200%, 300%, 400%. Ми домовилися про те, що премія може бути максимум обмежена одним окладом. Година уряду тривала насправді 2 години, але і за цей більший час можновладці з Кабміну не справили позитивного враження на опозицію. Правительство зібране не професіонали, вони доказали це на ділі. Бюджет в январі не виконано 25%, і вся діяльність уряду сводиться к хайпам і к попиткам виконання умов МВФ, які теж виконуються неуспішно. Все. Больше нічого не відбувається. При этом существуют многочисленные скандалы и подтверждения, снова такие, дающие непрофессиональной работе. Поэтому мы последовательно выступали за то, чтобы этот уряд ушел в отставку. Після того, як урядовці пішли, депутати зайнялися розглядом поправок до вже скандального закону про ринок землі. Розглянули 216 з більш ніж 4000. Не схвалили жодної. Геннадій Вівденко, Ксенія Барвиненко, Володимир Самченко, Геннадій Анікеєнко. Новини телеканал Інтер. Користування мережею електропередач залишиться платним для всіх. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг внесла зміни у так званий кодекс систем передачі. Документ, який регулює відносини між оператором системи передач, тобто електромереж, та їхніми користувачами. Відтак, за користування мережами електропередач сплачувати Укренерго матимуть усі, без винятку, експортери електрики. Зміни погодили в антимонопольному комітеті. І нагадаю, що через неоднозначне трактування деяких положень кодексу за користування системами передачі експортери заборгували близько 1 мільярд гривень. Існує думка медійна, там не спеціалістів, що була пільга у експортерів по неоплаті. Її не було, більше того, я скажу, що експортери платили. Лише один експортер не платив. Підкреслюємо, ніяких пільг не було на експортерів. Комісія лише внесла уточнення в кодекс системи передачі. Експортери мають платити згідно законодавства плату за передачу. Зараз вже двоякого тлумачення не буде, треба буде платити. Лінії електропередач у східних та південних регіонах пошкодила негода. Через шквальний вітер та снігопади знеструмленими досі залишаються 203 населених пункти у 8 регіонах. Найбільше постраждали Одеська, Херсонська та Дніпропетровська області, повідомили у ДСНС. У відомстві зазначили, що рух транспорту на головних магістралях країни забезпечено. Синоптики кажуть, що вже сьогодні циклон почне відступати, а після вихідних навіть прогнозують потепління. І якщо електропостачання постраждалих від стихії населених пунктах рано чи пізно відновлять комунальники, хто допоможе постраждалим від російської агресії – відкрите питання. Переселенці з окупованих територій, які понад 5 років мешкають у пансіонаті «Джерело», усього в 20 кілометрах, до речі, від центру столиці, втратили надію. Другий місяць поспіль в них немає ні опалення, ні гарячої води, а під Новий рік відімкнули ще й електрику. Із 2017 року між біженцями та власником будівлі пансіонату точиться конфлікт. І люди переконані, що їх намагаються вижити із помешкання. Катерина Сривкова розкаже докладніше. Саме тепле місце тут, тому що вдома холодно, аж парі сорта йде.
Так змушені виживати мешканці пансіонату «Джерело». Готувати їжу доводиться на вогнищі, а грітися біля буржуйки. У кімнатах вночі температура падає до нуля. Грілка, одіяло, шапка, куртка. З 28 декабря ми живемо без світла. Є тільки вода. МЧС місяць підтримував нас. Спасибо їм велике. Ми могли гретися, могли приготувати кушати, але рівно через місяць вони уїхали. От тут втора неділя пішла, як ми сидимо без світла. Родини, які мусили полишити рідні домівки на окупованих територіях, живуть тут з 2014-го. Три роки тому у пансіонату, який належав Київводоканалу, з'явився новий власник. Відтоді мешканців «Джерела» намагаються виселити. Одного разу для цього навіть найняли людей. Пацани, алло! Не заходимо. Куди ти заходиш? А нині посеред зими пансіонат знеструмили. В енергокомпанії, яка обслуговує заклад, нам повідомили, світло вимкнули за рішенням суду через аварійний стан електромереж. Відновлять постачання, якщо усунуть усі порушення, а цим має займатися власник будівлі. Мешканці кажуть, жодних робіт ніхто не проводить. Ми зв'язалися із власником «Джерела», втім спілкуватися із журналістами він не забажав. Є офіційна сторінка пансіонату «Джерело», там вся інформація передбачена. І от звідти беріть інформацію. Ви коментувати не хочете, так? Я вам ще раз кажу, що ви всю інформацію можете взяти з офіційної сторінки. У Міністерстві у справах ветеранів запевняють, для усіх пожильців «Джерела» шукають нове приміщення. Є різні варіанти, втім не всі погоджуються на запропоновані умови. Ми розселили 32 людини. Ми розселили поки що їх в «Київпастранс». Вони надали нам 10 кімнат у гуртожитку. І 43 людини знайшли самостійне житло. Ми зібрали всю інформацію з областей. Ми надали в «Джерело». Ми показали різні місця. Це місця, як і у Києві, також є місця по всій Україні. На жаль, не всі захотіли їхати. Ми будемо надалі пропонувати їм різне житло. А поки чиновники вирішують, змерзлим людям доводиться збирати речі, хоча куди подітися, не знають. Збираємо коробки свої, то, що нажито за 5 років, тому що тут можна погибнути. Катерина Сривкова, Сергій Місоєдов, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер». Смерть від звичайного грипу днями зафіксовано у Дніпрі. Ще двоє хворих у тяжкому стані перебувають у лікарнях міста. Грипозний сезон в Україні триває. Лише за останні кілька тижнів на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли понад 260 тисяч людей. Медики укотре повторюють, найстрашніше у грипі – можливі ускладнення. Тож за перших ознак хвороби негайно зверніться до лікарів. Саме запізніле звернення по допомогу і спричинило смерть пацієнта, кажуть лікарі. Тему продовжить Олена Мандалюк. Пульмологічне відділення лікарні Мечникова переповнене хворими на бронхіт та пневмонію. Юлю Морозову лише вранці перевели сюди з реанімації. Жінка розповідає, одного ранку прикинулася із температурою під 40. Температура дуже висока, до 40. Дишати не буде. Що найстрашніше, це неможливо дишати. Дишати, коли ти не можеш дишати, задихаєшся просто. Страшно. А починалося все як застуда. Жінка спершу займалася самолікуванням, одразу купили антибіотики. Коли ж за кілька днів її стан не покращився, звернулася до лікарів. З температурою, важкістю у грудях та поганим диханням її госпіталізували в реанімацію. Дуже було плохо, дуже сильно. Я вже прощала з життя. Досі в реанімації з вірусною пневмонією перебувають ще двоє пацієнтів. Дихати самостійно їм важко, тому під'єднали до апарату штучної вентиляції легень. Медики наразі жодних прогнозів не дають. Кажуть, хворі надто пізно звернулися по допомогу до лікарів. Вони не можуть знаходитися в реанімаційному відділенні. Їм всім необхідно кислород, їм всім необхідна допомога врача-реаніматолога для того, щоб вони вижили. Через ускладнення після інфекційного захворювання уже помер 63-річний чоловік. До лікарів він потрапив на 15-й день після перших симптомів недуги. З легких нічого не залишилось, дорогі друзі. От якщо ви бачите ці всі білісаваті пораження, це все те, що з'їла пневмонія. Такі легкі навіть на 5% не дишать.
Лікарі наполегливо рекомендують за перших ознак застуди, грипу чи іншого вірусного захворювання негайно звертатися до фахівців і не займатися самолікуванням, адже таке ускладнення, як пневмонія, за лічені дні може зруйнувати легені. Після цього хворого вже не врятувати. Сьогодні пневмонія за рівнем смертності посідає 4-те місце в світі. Олена Мдрюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. А от ускладнення від уханського коронавірусу продовжують забирати людські життя у Китаї. На тепер кількість летальних випадків 638. Інфікованих вірусом зараз понад 31 тисяча. Щоправда, є й оптимістичні цифри. 1604 людини одужали, їх виписали з лікарень. Останні дані про коронавірус зібрав Тарас Полепець. Вони не можуть залишати судно та вільно виходити з кают. Серед пасажирів круїзного лайнера «Diamond Princess», що опинився на двотижневому карантині поблизу японського порту Йокогама, ширяться панічні настрої. Перевірки на коронавірус тривають надто повільно. Із 3700 пасажирів за кілька днів 273 особи. У 61 людини тест позитивний. На борту судна перебувають 25 українців. Чи захворів хтось із них, наразі невідомо. Вірус виявили ще у 41 особи. Ми готуємося відправити їх в лікарні Токіо та до інших префектур. Триває евакуація іноземців з Уханя. Своїх громадян вже вивезли Україна, Росія, Сполучені Штати, країни-члени ЄС та інші держави. Японія прийняла вже 4-ту групу. Літак приземлився в аеропорту в Токіо. Усі пасажири пройшли медичний огляд. Попередньо інфікованих немає. За 4 рейси ми повернули більшість наших громадян з Уханя. Цього разу вивезли 119 японців. Шкода, що ми не можемо повернути тих громадян, які відмовилися від евакуації. Тим часом біля центральної лікарні в Ухані гори квітів. Там прощаються з офтальмологом Лі Веньляньом. Він одним із перших ще в грудні повідомив колег про поширення раніше невідомої недуги. Через це його навіть затримала поліція за поширення паніки. Лікаря судили і виписали догану. Він покинув нас, коли був так потрібен для боротьби з коронавірусом, і сам став жертвою хвороби, про яку сповістив людство. Сподіваюся, його смерть недаремна. У супермаркетах Гонконгу паніка. Місцеві змітають з полиць магазинів усе, що потрапляє під руку. Люди побоюються, що з часом за межі материкового Китаю припинять постачання продуктів. А виходити на вулиці стане небезпечно через заразу. Аби вберегти медиків від зараження, місцева влада Уханю запустила роботів-кур'єрів, які доставляють ліки хворим. Китайську хворобу підхопив і світовий бізнес. Найбільше потерпає туризм та авіаперевезення. Так, у Венеції на час традиційного карнавалу кількість заброньованих готелів зменшилась на 20% порівняно з минулим роком. А в Центробанку Австралії заявили, що економічні збитки від спалаху коронавірусу можуть виявитися значно більшими, ніж від атипової пневмонії 2003 року. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. Природа дослухалася до молитов за Австралію і наслала дощі. Слідом за лісовими пожежами континент накрили паводки. І це той випадок, коли лихо стало у пригоді, адже повені виявилися порятунком для охоплених полум'ям регіонів. Більше в наступному сюжеті. Довго очікувана прохолода і дощі накрили північно-східне узбережжя Австралії, яке вже кілька місяців поспіль потерпає від пекельної погоди. Опади стали порятунком для сільськогосподарських угідь, які увесь цей час страждали від посухи. А пожежні служби змогли хоч трохи перепочити. Насправді це дуже добре, що за останні два дні випало стільки дощів. Ще краще, що вони, за прогнозами синоптиків, найближчим часом не припиняться, а навпаки поширяться на південне-схід Нового Південного Вельсу, де й досі палають ліси. Пожежники впоратися самотужки з вогнем не в змозі. Безумовно, ми пам'ятаємо про потенційні руйнування, котрі можуть спричинити повені. Усі надзвичайні служби напоготові. Але, як я вже казав, нарешті люди, які місяцями живуть у полоні вогню, зможуть перепочити. Раптові паводки заскочили зненацька мешканців штату Квінсленд. Через велику воду дороги там подекуди частково заблоковані, а рятувальникам довелося визволяти людей, що застрягли у машинах. Частково підтопило і штат Новий Південний Вельс. Лише за одну добу на північно-східному узбережжі Зеленого острова активних пожеж поменшало на третину. Було 60, стало 42. Місцеві жителі, хоча й мають дотримуватися заходів безпеки через ймовірність масштабних повеней, все одно видихнули з полегшенням.
Тільки вчора у нас було понад 60 пожеж в активній фазі. Сьогодні трохи більше 40. І з огляду на погоду, думаю, що їхня кількість зменшиться ще більше. Все залежатиме від того, скільки дощу прольється на гірський хребет, і особливо в регіоні Снігових гір, і аж до Канбери, де у нас все ще є реальні проблеми. Але підкреслю, ці опади – наш порятунок. Найкраще, що для нас підготувала природа за останні кілька місяців. Від жовтня в Австралії тривають лісові пожежі. 2019 рік став найспекотнішим в країні за весь час погодної статистики. Вогонь забрав 28 людських життів і вбив, за різними оцінками, понад мільярд тварин. Мільйон гектарів лісових площ спустошені полум'ям. Тисячі родин втратили свої помешкання. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Шеф-кухар для бідних. Так шанобливо у Римі називають 90-річного містянина, котрий щотижня готує обіди для місцевих безхатченків. Чим пригощає їх, знає Ольга Жидецька. Щовихідних сивий дідусь з помічниками бадьоро обходить продовольчий ринок у Римі. Крамарі з радістю віддають йому залишки непроданого товару – зелень, овочі, харчі, у яких добігає термін придатності. 90-річного Діно Імпальяцо тут знають і шанують усі. Адже разом з однодумцями ось уже 15 років він робить важливу справу – допомагає нужденним. Ми розпочинали з десятка канапок, потім робили 30, 40, 50. Але якось один чоловік сказав, наближається зима і канапки нас не зігріють. Чи могли б ви приготувати для нас гарячу страву? І тоді у мене з'явилася ідея підшукати для цього кухню. За цю місію дідусь узявся, коли вийшов на пенсію з органів соцопіки. Готувати разом з сім'єю розпочинав у себе вдома. Потім об'єднав довкола себе волонтерів. І маленька ініціатива виросла у величезну справу. 4 дні на тиждень на кухні завбільшки стіл і ресторан під керівництвом Діно готуються до 1000 порцій гарячого овочевого супу, сендвічів та десертів. Їх невгамовний дідусь власноруч роздає безхатченкам, що шукають прихистку в колонадах довкола площі Святого Петра у Ватикані. Допомагають йому близько 300 небайдужих. Ми намагаємося залучити дедалі більше охочих, щоб Рим став містом, де люди могли б любити одне одного, були солідарними. За інформацією доброчинних організацій, в італійській столиці мешкає близько 8 тисяч безхатченків. І останніми роками їх значно побільшало. Зростає команда послідовників Діно. Більшість волонтерів задоволені цим досвідом. Вони поділяють радість допомагати нужденним. За свою справу Діно Імпальяцо отримав почесне звання Героя нашого часу від президента. Та найбільше пенсіонери тішить не визнання, а вдячні усмішки підопічних, яких зігрівають його гарячі частування. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Наступна історія вже з України. У них особливий розум, тіло та золоті серця. І вони дуже хочуть бути такими, як усі, і мати повноцінну роботу. В Ужгороді організували кондитерську, де працюватимуть люди з обмеженими можливостями. Довгий час цю ідею не могли реалізувати, однак завдяки наполегливості у місті з'явилася інклюзивна кондитерська. Особливі кондитери приступили до роботи, і як у них виходить, дивіться далі. Досвідчений кондитер Павло вчить своїх особливих учнів мистецтву приготування солодощів. За планом шоколадні цукерки з мигдалем. Решок, ну, це... Річок, так? Так, річок всередину ставиш і закриваєш. Під керівництвом кондитера до роботи взялися Олександр та Вікторія. Цукерки ми робимо тепер. Потім ми ще робимо шоколаду. Щоб не було нормально. А тим часом Христина кладе в піч запашний пиріг з полуницею. Я роблю пиріг. Дуже смачний. Дуже смачний. Ці смаколики особливі кондитери готують для вітрини власного кафе. Інклюзивну кондитерську їм допомогли організувати батьки. Об'єдналися і створили проєкт під назвою «Золоті серця Закарпаття». Кілька років шукали ресурси, а згодом власними коштами ідею втілили в життя. З карманів достали всі батьки, хтось взяв кредит, тому що другого виходу у нас не було. На зібрані більше як 150 тисяч гривень купили піч, блендер та інше обладнання. Винайняли приміщення в центральній частині міста і приступили до роботи. Кафе-кондитерська працює поки що в тестовому режимі. 7 особливих кондитерів і професіонал. Буду вчитися робити конфети, хочу бути кондитером. Кафе можна поласувати різними тортиками та цукерками з горіхами, сухофруктами та навіть з грибами. Уже є і кілька постійних клієнтів.
Цікава ініціатива, хочеться підтримати і спробувати, що роблять. Ну, смачно. На відкритті кондитерської з особливими працівниками ужгородці спинятися не збираються. Попереду чимало планів. Батьки переконані, завдяки таким проєктам їхні діти не лише отримують повноцінну роботу, а й зможуть почуватися потрібними. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. І це все у випуску новин, але не перемикайтеся, адже рівно о 20-й на вас чекатиме випуск подробиць тижня. Не пропустіть, а я прощаюся з вами якраз на тиждень. На все добре.